10 гектарів та місяць роботи. У муніципальному таборі «Діти Дніпра» розпочали генеральне прибирання. Ми готуємося до зустрічі діток в нашому піонерському таборі. Це важливо дуже – прибрати листя, вичистити територію від забруднень всяких. Травичка в нас позеленіє, дітки прийдуть, радість буде для всіх. Працюють власними силами. Персонал табору колективно наводить лад. Розпочали з очищення території від опалого листя, гілок та сміття. Наступним етапом ми плануємо провести комплекс робіт по озелененню території. Це висадка зелених насаджень, висадка кущів, також підрізка існуючих дерев. І останнім етапом ми вже плануємо провести роботи щодо підготовки корпусів, їдальні та інших будівель тут до прийняття наших відпочивальників. Якщо карантинні обмеження дозволятимуть, то вже у червні діти зможуть відпочивати у таборі. Якщо ж ситуація з захворюваністю буде погіршуватись, то заклад працюватиме за програмою «Гордість Дніпра», як і минулоріч. Марія Хребтієвська, Костянтин Кесарь, Дніпро Ньюс.